Так, всім привіт. Сьогодні 26 лютого. Давно вже відео не було. Ну, думаю, трошки щось зніму вам. Так, у нас, коротше, вже на дворі підсохло, вже на городі взагалі. Ну, коротше, вже типа корочкою береться. Ну, ночі, звісно, морозці. Бо сьогодні аж так трохи аж прохладненько. І думаю, що можна було б поїхати, би трохи попробувати покорчувати. Так, а нам треба сюди, сюди. Треба такі, типу, трубочки додати. Ну і нам на ту трубочку треба, отаке треба. Ну і щоб не купляти, я думаю, в кожного такі шланги лежать. Я думаю, я їх якби не викидаю, вони в мене лежать і дитовські, і такі. І тоді беру отак з одного краю розпилюю, з другого. Ну і звісно, що так тут не вийде повністю пропиляти. То так з боку допилюю. І тоді отверточку зараз усе розковиряю. Так, отак виходить. Трошки тут черкнув. То не страшне. І все, не треба, як кажуть, купляти. Все одно якби валяється. Я ще тут допиляю, оце в котел вкину, хай горить. Так, і другу сторону допиляв. Можна в котел відправляти. Треба трошки, бачите, ну, типа і резину трохи пропилювати, бо якщо її трохи не пропиляєте, то тоді оце не витягнете, бо воно тут, ну, буде цеплятися за резину. Так, що у нас тут? Так, одна у нас вже готова. Зараз будемо другу пиляти. Ось таку ржавеньку знайшов конус, бо немає. Коротше, що знаходимо, та й приварюємо. Так, а тоді беремо штуцерок, отак закручуємо, щоб воно типу гайку туди підтягнуло. Ну, щоб, коротше, зараз не бовталось і не мішало варити. Тоді ось зажимаємо ось такі тисочки невеличкі, туди я варю. Вставляємо. Блін, однією рукою, звісно, неудобно зараз. Так, ну отак, зараз і будемо приварювати. Ну, звісно, тут тернув, то нічого страшного. Так, отак вийшло. Одна тільки у мене муфточка така. Та другу десь, чи з прицепу, откудись, поки скрутимо. Можна було б, звісно, трохи коротше зробити ці трубочки, ну, я думаю, там воно не мішатиме. Так, ну, працюємо далі. Так, зараз ще будемо, чи зараз будемо прицепне робити на корчуватель. Колись на прицепі було. Зараз. Так, одріжемо. І будемо приварювати. Так, от такий буде палець чи штирик, як правильно. Так, і такий ще зверху приваримо. Зараз шайбу зразу приваримо. Тут трошки, тут обваримо, а тоді до цього пальця приваримо і буде такий той, щоб можна або ПТС підцепляти, або автомобільний прицепчик можна було цепляти. Так, отак буде. Отак. Трошки тут, звісно, не знаю, може підріжу, а може, мабуть, і ні, бо тоді буде мішати. Трошки, типа,
Якби отак треба було. А так щель буде здорова, заливати буде погано. Я думаю, що воно і так пойде. Там не сильно воно і видно. Так, ну зараз той палець уваримо, тоді це будемо уварювати. Так, серединку заварили. Зараз отак прихвачуємо, обварюємо. А тоді тут хорошенько обваримо, та й буде воно ходити, нікуди воно не дінеться. Так. Прицепне уварено. Циліндр поставлений. Що ще підемо, десь муфточку знімемо. Шарик уже теж тут все є. Е, блін, гаряче. Воду заводим, цепляємо і поїдемо десь пару штук дьорнем, попробуємо. Так, треба зараз бочку трохи відтягнути, бо віялка у нас стоїть загорожена, була накрита, це я вже відкрив. Зараз треба отой гаражик перекотити та гороху трохи навіяти, там уже може ячмінець підсієм озимий горохом. Это рычавки. Что там? Клапан залив. Все, едем пробовать. Бачите, как реля подсохла. Уже по горох можно было бы пробовать сеять. Зараз поїдемо там, попробуємо. Ідіть уже до кулака додому, вже скільки можна. Так, зараз оцю попробуємо. Потім оту трохи товщу, а тоді вже оцю спробуємо. Собак відпустив, хай трохи побігають. О, зжимай його. Шатай. Це ще перший раз. Ого, так. Йо-маю. Кидай його. Черв'яки вже повилазили. Вже весна повним ходом. Давай оцю. Зараз оцю попробуємо. Ну, пробуй. Корни трещать. Давай сюди. Блин, аж страшно. Давай. О, так, есть. Ну, це нечего делать. Так, давай. Держай, держай. Чтоб корни, одержать. Вот туда его, вот туда. Так, ну начало есть, Артему аж нравится.
окей, да, я. Сейчас попробуем отсюда дернуть. Потом типовый смейкуем. И поедем вон, там он уже спилена. Надо будет попробовать. Бо клинок, то понятно, что он легче всего. А, еще, еще. А, сжимаю. Ага. Гребеться. Погано сжагал. Чемура вообще не сжимал. О, еще дуще завжди. Давай. Да, Макар, да, язык он отпал. Сейчас не чуть, чтоб трещало там. Шевелиться. Поднимай ее взад, давай. Давай, давай. Важко, блин. Шатай его. Блокировки нема, одне колесо гребе. О, ну вже розшатав. Должно тіло піти. Ого. Ну, давай. Скоро піти. Так, рішили трохи переїхати. Бублик. Ага, ти бублик. Ти допомагай рвати. Земля шевелиться. Корні, корні дебелі. Ай, шатай його. Должны скоро победить. Так, хорошо, что зубы типа наваривал. Без зубов бы дела геть не было. О, еще трошечки. О, еще чуть-чуть. Уже трохи пішло. О, як піднялося. Ай, туди його. Черв'яки є? А, є, диви скільки. Ох, яку жирненького знайшов. Такі легко йдуть. Рівня не така. Попали. У нас так без напрягу.
Ну, с этим, конечно, придется помучаться. Капец. Так, попробуем. Это какой-то другой клинок. Не знаю, чи получится, чи не. Стол такой дебелый. Тут коріння должно дебеліше бути. Ну, попробуєш. Пенюк репу. Він одогнив. Попробуй ветки оті. Так і буде. Так, поїхали воно.